Опозиція обійшла про президентську партію. Київський міжнародний інститут соціології представив результати соцопитування по Миколаєву. Кожен третій з опитаних заявив, що на виборах 25 жовтня збирається віддати свій голос за опозиційний блок. Опитування в Миколаєві проводилось в останній тиждень липня. Результат невтішний для таких партій, як «Правий сектор», «Свобода» та «Укроп». Вони мають мізерну підтримку населення, недостатню для проходження мінімального бар'єру у 5%. Кращі справи за розрахунками соціологів у «Самопомощі» та «Відродження». На другому місці партія «Солідарність» – блок Петра Порошенка. Її представникам збираються віддати свої голоси трохи більше 14% респондентів. Удвічі більший результат в опозиційного блоку. Кожен третій миколаївець під час анкетування зазначив, що на виборах підтримують саме представників даної політичної сили. Ті, хто хочуть знати правду, прекрасно розуміють, що підтримка опозиційного блоку на самом деле гораздо вище. По нашим внутрішнім замірам, уже порядка 50% избирателей на предстоящих виборах будуть голосувати за опозиційний блок. Тому що опозиційний блок – це порядок і стабільність. Люди понимают, какие партии откровенно вредят, а какие способны позаботиться о народе. Николаевцы именно с оппозиционным блоком связывают возврат благополучия в их дома и уверенность в завтрашнем дне.